Книга «Друга світова. Непридумані історії» складається з нарисів, які є спогадами реальних учасників найбільшої війни в історії людства. Це є родинні історії цих людей, які в своїх родинах чули своїх старих батьків або діда і бабу, які розповідали про те, як вони пережили Другу світову. Будучи військовиками різних армій, УПА, Червоної армії, Німецької армії, дивізії Галичина, які були жертвами, тобто мешканцями окупованої території, які були борцями, які були остарбайтерами, які були дітьми, які були жінками, які потрапляли в якісь обставини війни, які вони собі не бажали і не вибирали. Вахтанг Кіпіані говорить, ця книга є розповіддю про ті епізоди війни, які не потрапили до підручників, але є не менш важливими для історичної науки. Мені здається, що поряд з тим, що написано в підручниках про фронти, про Сталінград, про Курську битву і про Ардени, і там про, не знаю, про Монте-Касіно, все одно має бути оця історія звичайних людей, які жили собі у себе вдома, і війна прийшла прямо до них. І вони якось з цим давали раду. Окрім Другої світової, автор приділив увагу тематиці впливу історичних фейків на людську свідомість. Вахтанг Кіпіані розповів випадок, який є відображенням маніпулювання масами. Наприклад, одна жінка старша на зустрічі, мені коли сказав, там була історія про, про те, що в 54-му році Крим передали Україні в обмін на території в районі Таганрога. Ну, я, звичайно, на карті показував, що це просто дурня, ніяка територія там не передавалась в 54-му році. А вона казала, що вона особисто по радіо чула, як ледве не Хрущов сказав, я передаю Крим, а зато забираю Таганрог. Олександр Захарченко – студент Чорноморського державного університету імені Петра Могили. Розповідає, презентація виправдала його сподівання. Почув багато таких речей, про які раніше навіть не здогадувався, що Друга світова війна має багато цікавих історій з людьми, які вже померли, але їхні розповіді живуть у книжках, тому люди можуть їх читати і уявляти собі ту епоху тих людей, їхні страждання, переживання. Андрій Алієв працює у Миколаївській обласній бібліотеці для юнацтва. Розповідає, такі книги є знахідкою для читачів. Дуже потрібен зараз свіжий погляд на якісь історичні події, які багато років не змінювалися, не було нових поглядів. Книга вийшла 3000-м накладом та буде розповсюджуватись через систему державної бібліотеки. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.